Місцевий єгер Василь каже, зазвичай звірі самостійно можуть прогодувати себе взимку. Під снігом вдосталь трави, листя та жолудів. Проте цьогоріч снігу випало забагато. Здобути їжу під майже метровими кочугурами парнокопитним нереально. Відтак їх доводиться щодня підгодовувати, аби не замерзли. Дуже важко йому добувати корма зараз. Земля промерзла, снігу більше пів метра всипало. Годуємо зерносуміш, сипемо кормушки і сіно, сухе сіно зелене, розкладаємо по кормушках. У нас засіяно більше як гектар топінамбуру. Ну, факт того, що сильно промерзла земля, достати звір, там так само кабан, так само олень не може ту бульбу достати з землі. І для того розвозимо, розсипаємо, підкармлюємо, як можемо. Таких годівниць в цьому лісі більше двох десятків через кожні 2 кілометри. Проте цьогоріч їх замало. Ремонтують старі, облаштовують додаткові. Ще важче пережити пекучі морози косулям. Декілька років тому 30% цих тварин не пережили багатосніжну зиму, вимерли. Бо вночі косулі можуть зігрітися лише на голій землі. Метрові снігові замети наразі стали загрозою для цих тварин. У Пархомівському мисливському господарстві, що у Летичівському районі, для косуль створюють спеціальні місця ночівлі, розчищають дорогу. Косуля спить тільки на голій землі, вона не може спати на снігу, вона тоді хворіє на запалення легенів. Ми їх годуємо. Є в нас посіяні мисливські ремізи, в основному це кукуруза, яка ще стоїть на корню, більше 2 гектарів. Вони там і сплять, і роблять собі лігва, і там і годують. Лісники кажуть, навіть червонокнижні дикі кабани, які у пошуках їжі здатні подолати понад 60 кілометрів в день, цієї зими потребують допомоги. Для них також обладнали годівниці та дерев'яні навіси. Охороняти в області є що, тому що в нас в області на сьогодні нараховується біля 80 штук лося, більше сотні плямистих оленів, 1500 кабана, до 4000 косулі і десь до 50 тисяч зайців. Основна охорона, щоб їх не турбували браконьєри, ну а також і підкормка, щоб можна було створити нормальні умови і зберегти поголів'я, яке є сьогодні в наших мисливських угіддях. Щодня морози посилюються, відтак працівники лісомисливських господарств та екологи області уважно стежать за життям диких тварин. Досліджують буквально по слідах стан звірів та їх кількість. Заради збереження диких тварин працівники лісництва працюють цілодобово. Тетяна Сивоконь для інформаційного випуску.